Історичні міжнародні події у прямому ефірі. Оперативно та назавжди. Доленосні рішення української влади. Зрозуміло для кожного. Точно і неупереджено. Героїчна оборона нашої держави. Тут і зараз нотуємо в історії чесно та без прикрас. Цинічні злочини окупантів, аби ворог опинився в Гаазі. Фіксуємо очима свідків, без емоцій та уважно. В ефірі Ukraine World News. Це ток-шоу «Код інформації». Для вас працює Дмитро Пустовіт та я, Фаїна Василенко, і ми починаємо. Бомбардування, розстріли цивільних та мародерство. Російські війська з'явилися на околицях Бородянки на Київщині 26 лютого 2022-го і пробули тут до 1 квітня. Через це містечко загарбники прокладали собі шлях до столиці. Руїни Бородянки стали чи не найвпізнаванішими кадрами російського терору в Україні. У перші три дні березня містечко пережило 4 авіанальоти, окупанти скинули десятки бомб на житловий масив, росіяни повністю зруйнували та понівечили третину багатоквартирних будинків міста. Після деокупації Бородянки під завалами знайшли понад 4 десятки загиблих. Ще кілька сотень тіл виявили у похованнях. Знову замайорів український прапор 1 квітня 22-го і над Ворзелем. Це курортне селище на Київщині. З перших днів повномасштабного вторгнення російські загарбники обстрілювали з артилерії. Скидали авіабомби і навіть застосовували отруйний газ проти цивільних. Розбили місцевий дитячий садок, санаторії, зруйнували багатоповерхові приватні будинки. А потім окупували більш як на місяць. В останній день березня 22-го року ЗСУ відновили контроль і над Бучею. Саме тоді весь світ побачив, що по собі залишає руський мір. Руїни, катівні, люди розстріляні просто на вулицях та братські могили. Жахливі кадри облетіли чи не всіх світові видання і телеканали. Напередодні президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять українців, яких убили загарбники під час окупації Київщини. Глава держави встановив лампадку біля стіни пам'яті на території церкви Андрія Первозванного. Встановлюємося з могилою кожної, хто тоді вистояв, зараз б'ється, працює та обов'язково принесе волю всій нашій землі. Кожному місту, кожному селу України, які Росія хоче привласнити, але які їй доведеться віддати українцям. Наші люди, наш дух, наша сила це забезпечить. Українці мурують, а не руйнують, рятують життя, а не лізуть до інших неситим оком, як Москва. Україна обов'язково переможе. Головне – не втрачати віру у себе, у наших людей, не втрачати жодного дня, коли можна додати для України результат. Тому встала Україна і розвіють мрамку. Я дякую усім, хто допомагає. Зламати російський наступ на Київ та область вдалося в Мощині. Таке заявив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Вирішальні бої за цей населений пункт тривали 19-20 березня. Для росіян Мощун був плацдармом для просування на українську столицю, каже генерал-лейтенант. І якби окупантам вдалося розвинути тут наступ, наші війська мусили б обороняти вже вулиці Києва. Та завдяки професійності ЗСУ цьому вдалося запобігти. Українські оборонці підірвали дамбу на річці Ірпінь біля села Козаровичі. Ворожий підрозділ у Мощуні більше не міг сподіватися на підкріплення. Його розбито. Достатньо ресурсів на захоплення Київщини в росіян не залишилося, і вони були змушені відступити. Усе найважливіше та найцікавіше протягом цієї ефірної години обговорюємо з нашим гостем. У нас в студії Дмитро Громаков, соціолог, експерт по комунікаціях. Вітаємо. Раді вітати вас. Я пригадую початок квітня. Вже 6 квітня мені довелося побувати в Бородянці з італійськими журналістами. Тоді я працював фіксером. І ми побачили там, ці кадри бачили, певно, що всі, але мені довелося на власні очі це побачити. І те, як це виглядає в медіа, або в Ютубі, або у когось в Інстаграмі, або
будь-якому іншому новинному ресурсі. І те, як це, який це має вигляд на власні очі, це зовсім дві різні історії. Ці світлини, які ви бачите зараз, це я робив на власний смартфон, і я досі не вірю, що я це бачив власними очима і що мій смартфон це знімав. Це одна із багатоповерхівок. А хотів розповісти історію про цих двох жіночок. Вони очолили таку собі ініціативну групу під час окупації Бородянки. І вони готували їжу для сусідів по можливості, наскільки їм росіяни давали можливість і дозволяли. І розносили харчі для людей з інвалідністю, хто не міг пересуватися власноруч. Це дві безстрашні жінки, які своїм прикладом надихали людей, які могли і опустити руки, і здатися, пасти духом під час окупації. Але вони були надзвичайно щасливі. 6 квітня ці дві жінки подарували мені стільки емоцій. Я за один момент не переживав, дуже рідко переживаєш стільки емоцій за одномоментно. Вони були. Не можна сказати, що вони були щасливі, це, певно, інша якась емоція, але вони були такі позитивні, вони були сповнені бадьорості, віри в перемогу, дуже патріотично налаштовані. І вони ось на початку повномасштабного вторгнення, такі люди, вони вселяли віру в те, що це все не дарма, і ми обов'язково переможемо. Так, пане Дмитре, стосовно деокупації Київщини. Зараз ми дізнаємося подробиці того, як відбувалися бої за Київщину, як звільнялася Київщина. Певно, що не всі подробиці ми дізнаємося за часи повномасштабного вторгнення, але після перемоги. Чи дізнаємося ми більше про те, як звільняли Київщину і околиці Києва? Я думаю, що до того моменту буде стільки вже створено всяких різних версій, тому що те, що сьогодні сказав пан Павлюк, воно якось не дуже, скажімо так, співвідноситься з тим, що казали інші наші комунікаційщики, да? Тобто той же самий Арестович чи хто там у нас ще був. То Арахамія, да, які казали, що Київщина була звільнена там завдяки перемовним процесам, які відбувалися. Ми пам'ятаємо головний російський наратив російської пропаганди, що саме на вимогу української сторони це був такий акт доброї волі з боку Кремля, відхід від Києва і перенесення бойових дій далі від столиці для того, щоб розв'язати там переговорний процес. Але ж, як би там не було, є головне. Головне, перше, це те, що росіян більше немає під Києвом. По-друге, що Київ вистояв завдяки українським збройним силам і завдяки той об'єднаності киян і жителів переміських населених пунктів, яка дозволила захистити головні рубежі київські і не допустити заходу росіян в саме місто. Тому сьогодні, там вчора була чергова годовщина звільнення Бучі, я хотів би подякувати всім тим, хто був долучений до цих подій. І вже не дуже важливо, як воно було насправді. Правда в тому, що столиця вільна, і росіян немає сьогодні на нашій території. Пане Дмитре, от щодо Бучі, лише по ній є інформація від правоохоронців, що ідентифіковано близько тисячі російських окупантів, які були задіяні, які заходили на територію в різний час, на територію Київщини, були, власне, в Бучі, квартирувалися там, скоїли різні воєнні злочини. Як ви бачите, чи можна їх якось притягнути до відповідальності після нашої перемоги? Чи буде створений цей міжнародний трибунал, під який потраплять і ці люди, які фізично були на території України і скоїли страшні злочини?
Ну, там необхідно подивитись, скільки з них взагалі ще живі. Бо багато з них вже були вбиті, тому що частини ті, які виводилися з-під Києва, з Бучі взагалі, вони перекидувалися одразу на Харківський напрямок, потім далі туди на схід. І, як правило, вони йшли, там були перемелені ще до початку там, Бахмутської операції. Там під Сєвєродонецьком дуже багато було сповіщень про загибель людей, які були дотичні до злочинів в Бучі. Тому я вважаю, що це або може бути взагалі засудження людей, які це, або ж пошук їх буде тривати, і для цього є спецслужби, які повинні займатися розшуками, притягненням до відповідальності цих людей. Я ще хотів повернутися до вашої тези. Ви кажете, що не так важливо, як відбувалося звільнення. Головне, що звільнили. І тут я можу з вами погодитися. Але для історичної достовірності, для підручників історії, можливо, для військової науки, я думаю, було б важливо розуміти всі аспекти і хронологію боїв за столицю України, яку росіяни хотіли захопити в 21-му сторіччі, максимально цивілізованому, за три дні, і напоролися на неймовірний спротив на київських сателітах. Ось таку довідку, ну, мені здається, було б слушно скласти і зробити. Ну, я думаю, що військові ведуть цей рахунок, да, і цей облік цих подій. В них є ці матеріали. Тобто, з точки зору військової науки, ця тема буде достатньо хорошо досліджена. Але ж, ну, ми маємо розуміти, що перші години, да, коли все почалося і все посипалося, як воно там було, як воно складалося, це вже, ну, буде дуже багато різних все одно версій, тому що кожен буде оцінювати роль і місце підрозділу, людини, того ж самого командуючого, да, хто відповідав за оборону Києва, з різних позицій. І якоюсь там єдиною версією вона буде там прийнята. Але ж, повторюсь, ця версія буде в одному. Ми вистояли. Все. Все інше – це деталі, які необхідні вже фахівцям для вивчення і для того, щоб ці події або не могли повторитися, або ж не були повторені з такими жертвами, які понесла туди Київщина в перші місяці війни. З приводу історичної довідки, Дмитре, не можу з тобою не погодитись. Нам дійсно це необхідно, тому що росіяни, на жаль, тут нас випереджають. Так. Вони вже встигли переписати новітню історію. В них, я думаю, ви бачили, з'явилася нова історія за 10-11, здається, клас, де в них повністю переписані попередні десятиліття 20-го століття і 21-ше століття. Так звана СВО вже увійшла в підручник з їхніми, звісно ж, наративами, з їхніми закликами, з їхніми історіями і легендами. Тобто тут вони якось на крок попереду. Ну, я сподіваюся, що ми не будемо вчитися за їх підручниками, тому вони можуть собі писати там все, як вони це бачать. А чи встигнемо ми, я гадаю, ну, вважаю, що встигнемо написати свої підручники, де все це буде описано. Адже історія не повинна бути заручницею політичного режиму, який існує на сьогодні. Історія – це про пам'ять поколінь, це про пам'ять народу. І вона не повинна, ми не повинні намагатися когось попередити в появі таких підручників. Але ж позиція України по тим подіям, що відбувалися, вона повинна бути
зафіксована в державних документах. Угу. Тобто це можуть бути рішення Верховної Ради, це можуть бути постанови уряду, це можуть бути укази президента. Тобто ось це і є той історичний масив, на базі якого будуть писатися підручники і на базі якого ці події війдуть в нашу і світову історію. Ну і зрештою, якщо ці підручники зроблені зі звичайного паперу, надруковані на звичайному папері, то це означає, що вони дуже легко горять. І, я російські. Думаю, російські, я про них і говорю. То я думаю, що десь там їм і місце, але не все свій час. Далі про таке будемо говорити. Зросла майже на 1000. В Україні підвищилася мінімальна заробітна плата, і тепер вона становить 8000. Такі покращення напередодні анонсував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також очільник уряду зауважив, понад 10 мільйонів українських пенсіонерів вчасно отримали проіндексовані виплати. За березень на це пішло 62 мільярди гривень. Середня зарплата українця у 2023 році сягнула 17,5 тисяч. За останні два роки зросла на 1/5. Проте на ці кошти громадяни можуть дозволити собі менше, ніж до повномасштабного вторгнення. У реальному вимірі середня зарплата все ще відстає від показника 2021 року більш як на 8%. Найвигідніше нині працювати у сферах інформації та телекомунікації, фінансів та страхування, а також авіаційного транспорту. Найменший дохід на тепер у тих, хто працює в закладах культури. Про це не тільки поговоримо далі. З нами наживо Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Раді вітати вас в нашому ефірі, пане Іване. Вітаю вас, пані Фаїна, пане Дмитре, і всіх телеглядачів. Ради вас також бачити. Добрий день. Навзаєм. Ми озвучили зараз цифри щодо збільшення мінімальної заробітної платні в Україні. Я от поцікавилась, як в інших країн, так? І от виявляється, і в багатьох країнах ці цифри 1500 євро, до 2000 євро. Ну, я кажу про європейські економіки. І ось так прикро, що в нас виходить, що 48 гривень на день, 48 гривень година, тобто на день менше 10 доларів отримує українець, який працює на мінімалку. Чому такий розрив? Що нам треба зробити, щоб ми піднялися до того гідного рівня? Ну, насамперед, зрозуміло, що економіка України, вона і близько не стоїть на тому ж рівні, що і стоять економіки, давайте так, більшості країн Європейського Союзу, бо навіть ті, що відстають від середнього показника ЄС, там Болгарія, Румунія, вони все ж таки випереджають Україну, і в цьому плані дійсно цей розрив в доходах він не відображає рівень економічного розвитку, власне, тих країн, що є в ЄС, і що є в Україні. Плюс все ж таки фактор війни, який також впливає. Насамперед впливає в тому плані, що багато людей виїхали, отже, економіка не може працювати, як то кажуть, на повну потужність, адже є брак значної кількості робочих рук і взагалі людей в нашій країні. Тим не менше, той факт, що, знаєте, після майже 30% скорочення в 2022 році, вже 2023 ми мали зростання, поки що на 2024 також прогнозується зростання. Ось зараз якраз розпочався квітень, думаю, що до завершення квітня будуть вже прогнози багатьох світових інституцій, там в травні, в червні і Світовий банк, і МВФ нададуть, думаю, що також буде підтвердження зростання економіки України. Тобто, в принципі, у нас зростання є, так погоджую, що це і близько на той рівень, який мають наші партнери, але це означає, що просто треба ще більше докладати зусиль і потрошку наближати той рівень, який для України, скажімо так, вважається середньоєвропейським, і Україна, як європейська країна, також повинна прагнути мати принаймні оцей середній рівень. А що може допомогти українцям отримувати більше грошей, себто підвищити зарплати? Бо раніше МВФ прогнозував, що українські зарплати мають підвищитися. До прикладу, що можна зробити сьогодні-завтра? Фінансове, точніше, податкове навантаження на підприємства, бізнесменів, ФОПів може теоретично або ймовірно посприяти підвищенню заробітних плат? Безумовно, тобто тут певний баланс все ж таки потрібен. Тобто зараз навпаки, через те, що у нас спочатку повномасштабної війни, у нас, як на мене, більш
льготне було оподаткування, тобто податково не так тиснуло на підприємства. Зараз все ж таки треба, можливо, дещо робити більш жорсткі підходи. Чому? Тому що бюджет також повинен мати гроші. І наші партнери постійно кажуть, що так, ми вам допомагаємо, але ви самі повинні також заробляти. Тобто ми повинні бачити, я маю на увазі наші партнери, що Україна також щось робить, і вже тоді нам будуть допомагати. Що стосується підвищення зарплат, то також слід розуміти, що значною мірою відносно низькі заробітні плати, які є в Україні, це певна конкурентна перевага на зовнішніх ринках, тому що компанії, насамперед ті, що орієнтуються на європейський ринок, вони розуміють, що побудувати виробничі потужності в Україні і побудувати бізнес буде їм дешевше в порівнянні з іншими країнами ЄС, просто тому, що вони будуть у відношенні, знову ж таки, до тих же ЄС, економити на заробітних платах. І це вже допомогло Україні одразу після, власне, її угоди про асоціацію, а ще до того її приєднання до Світової організації торгівлі, коли, наприклад, компанії з виробництва певних компонентів для автівок, насамперед свічок запалювання, інших проводів, вони побудували свої заводи на кордоні між Україною та ЄС. Ці заводи працюють, адже війна, я маю на увазі, території, охоплені війною, дуже далеко від них. На жаль, є ризик ракетних та дронових атак, тим не менш ці заводи, цей Луц і Закарпаття, і через те, що вдалося запустити ці заводи свого часу, до повномасштабної війни приблизно 5% товарного експорту України до ЄС, це були оці самі напівпроводи, тобто товари з значною доданою вартістю, що безумовно позитивно впливає на економіку. Пане Іване, а поясніть, будь ласка, так як економіст з економічної точки зору, чому не можна просто взяти і підняти мінімалку, щоб вона там хоча б трохи приблизилась до тої ж середньої зарплатні? Що це за собою тягне, підняття мінімалки? Чому це не просто так докинули 500 чи 1000 гривень? Знаєте, іноді підняття мінімалок створює ситуацію, коли підприємства змушені звільняти людей, адже в них немає достатньо коштів для того, щоб, власне, виплачувати цю мінімальну зарплату. Тобто тут є певні ризики, з якими державні особливо інституції часто зіткаються, коли, ось здавалось би, підняли соціальні стандарти, це вже добре, але потім, оскільки бюджети не змінились, тобто головне ж не те, яка цифра записана в мінімалці, головне – це бюджет, який, власне, є у той чи іншої компанії. І якщо бюджет не змінився, а мінімальні стандарти зросли, це означає, що треба звільняти людей або треба переглядати підходи до організації їх роботи, тобто просити їх там іти у відпустки за власний рахунок або ставити їм не повну ставку, а там певний відсоток. Тобто це без наявності достатніх ресурсів підняття оцієї мінімальної зарплати, воно дуже небезпечне, адже, повторюсь, буде впливати на те, що людей почнуть звільняти. Тому тут насамперед треба дивитися, щоб компанії генерували, я маю на увазі, працювали і генерували гарний прибуток, і виходячи з того, що ці компанії отримують більше коштів, відповідно, можна буде піднімати соціальні стандарти. Бо в нашому випадку це може бути великий ризик. Зрозуміло. Що ж, пане Іване, дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися. Дякуємо. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Ось така історія із заробітними платами. Іван Ус докладно пояснив ризик підвищення мінімальних заробітних плат, якщо не мати цього економічного підґрунтя. А як нам наблизити підняття фактичних заробітних плат? Ось та заробітна плата, про яку ми говоримо, 17 тисяч середня по Україні, ну вона ж сюди включає і мінімальні заробітні плати, і дуже високі заробітні плати. Ми зараз не говоримо про те, чи правильно це, чи неправильно, просто є дуже високі заробітні плати і є надзвичайно малі заробітні плати. Ну, тому навіть не завжди кажуть, що оця цифра 17 тисяч відповідає дійсності, що це дійсно середня заробітна плата, що насправді фактично може бути меншою. Може бути. Як бути з заробітними платами? Як підняти фактичну заробітну плату більшу?
Ну, насамперед, тут питання в роботі економіки і в тому, чим ми сьогодні можемо торгувати для того, щоб заробляти кошти для підйому цих фактичних заробітних плат. До речі, наскільки я пам'ятаю, економічна заробітна плата не впливає на, скажімо так, інфляційні процеси. Тобто ми можемо там підвищувати її там в гривневому еквіваленті, але ж для того, щоб вони росли фактично, потрібен працюючий бізнес. Ось коли ми створимо умови для того, щоб бізнес працював, тоді у нас будуть підвищуватись і заробітні плати. Адже сьогодні ключовим роботодавцем в Україні виступає держава. І вона може платити лише стільки, скільки вона заробляє. Пане Дмитре, а чи не бачите ви такого ризику, що поки у нас відбувається стагнація з очевидних причин, війна йде, і люди бачать, що зарплати не ростуть, купівельна спроможність падає, чи немає такого ризику, що ті фахівці, які можуть працювати на закордонних замовників, будуть переходити на той ринок? Ну, ті ж самі IT-фахівці. І вони розуміють, що їм вигідніше, там, це більша зарплата, вигідніше працювати на якогось там американського замовника. Ну, це логічний вихід з цієї ситуації, адже ми працюємо в рамках вільного ринку, тому це може бути. Як стимулювати українців? Що і чим заохочувати? Що пропонувати? Або як чи це правильно? Безвихідь до кінця війни, до перемоги? Це безвихідь до кінця війни, бо ну, іншого немає. В нас працювати нікому. Бо у нас зараз йде мобілізаційні процеси, йдуть бойові дії, все працює і замкнуте на забезпечення фронту і забезпечення виживання держави як такої. Тому говорити про те, що ми якось будемо більше приділяти уваги там, розвитку економіки, для цього нам потрібно зрозуміти, скільки людського ресурсу нам потрібно залишити в економіці і яким чином цей ресурс туди залучати. Адже є специфічні виробництва, в нас не працююча освіта фактично. Да? Тобто ну, і професійна освіта загалом да, для тих підприємств, які там будуть збирати дрони. Ну, зібрати дрон – це не така там проста річ, як кажуть в Ютубі. Да? Тобто, це людей потрібно готувати для цього десь повинні бути ці ресурси для того, щоб люди могли підготуватися і могли працювати. А в нас ми підземні заводи ще не строїмо. Вони, як правило, наші підприємства винесені десь за кордон і працюють там. Тому питання в тому, з якої території, на якої території будуть працювати ці люди. Ну і по-друге, це питання створення умов для бізнесу. Адже сьогодні, на жаль, для розвитку бізнесу і приватного підприємництва в нас немає. Ми підвищуємо налоги для приватних підприємців. Ми знищуємо там пільгове оподаткування надалі. Ну, тобто, з чого будуть зростати заробітні плати? Ну, ви слушну думку зараз озвучили, що підприємства досі не переведені під землю. А чому би ні? Чому б нам не переглядати цей варіант? І, наприклад, починати, наприклад, ту ж збір дронів під землею, організовувати так. Підприємства. А чому ні? Я, до речі, знаю, в Києві прекрасне місце, де можна під землею збирати дрони. Не відкрита станція метрополітену. Та всі про це місце знають. От, не відкрита станція метрополітену. Спускайтеся, збирайте дрони, скільки хочете. Ніяка ракета вас там не знайде. І в укритті, і користь буде. Так. ВПК.
І це питання до уряду і до людей, які повинні цим займатися професійно і по, скажімо так, завданню держави і військово-політичного керівництва. Ні, направду, жарти жартами, але ж Ізраїль адаптувався до життя в умовах війни. В них є навіть ці кімнати в кожному будинку бетоновані, де вони їх використовують як укриття. Тобто люди адаптують своє життя і, мабуть, Україні доводиться теж... Це питання до уряду. Теж це робити. Маємо ще одну тему, яку б хотіла обговорити. Безпека онлайн. Україна може заблокувати Телеграм, якщо підтвердиться витік інформації користувачів. Про таке заявив голова парламентського комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин. Нардеп припускає, що Росія може мати певний контроль над цим застосунком. Є кілька випадків, коли соцмережа блокувала інформацію, яка була не в інтересах Федерації. Тож немає жодних гарантій того, що дані певних людей захищені і їх не видадуть секретним службам Кремля. Потрапити в український бан ризикує ще одна соцмережа. Мова про TikTok, заборону якого нині обговорюють у Сполучених Штатах. За словами Юрчишина, коли країна-партнер запроваджує якісь санкції, Україна може діяти аналогічно. Водночас депутат зазначив, що американський бан TikTok стане радше козирем для Києва у переговорах із Телеграмом щодо блокування певного контенту. Типовий користувач проводить у соцмережах близько 2,5 годин на день, підрахували дослідники. Якщо припустити, що середня тривалість життя становить 72 роки, то медіасерфінг забирає понад 5 років нашого життя. А скільки часу зависають у соцмережах українці, запитувала наша Дар'я Бошко. Дуже мало, дуже мало. В основному надаю перевагу книжкам. Да. Саморозвиток, література, там так. Тобто більше читаєте так. Книжки на Інстаграм? Так, так. Не ну, міми. В Інстаграмі, ну десь порядка, може, годин 14-15 на тиждень десь так. Пару часов в день, може, утром і вечором. А де читаєте новини? В Телеграмі. А Ютуб? Ну, смотрю на Ютубі передачі фільму. Ну, я не знаю, чи можна назвати Телеграм, в принципі, соцмережею. Це більше як месенджер для мене. Якісь там телеграм-канали, жарти. Є TikTok та Instagram, здебільшого це якісь рілси. Інколи вони якісь повчальні, там, наприклад, англійське, там таке слово або таке слово. А інколи просто якесь щось таке лайтове для розвантаження розуму. Мало. Трохи TikTok, трохи Facebook. Та можу сказати декілька годин в день. Фейсбук, Телеграм, Твіттер. І що читаєте, що дивитеся? Новини в основному пов'язані з повномасштабним вторгненням. Загалом, я думаю, мабуть, зараз, як і більшість українців. От. Військових, які ведуть активно соціальні мережі. От. Ну, інших блогерів, от, волонтерів. В Інстаграмі, може, години-півтори в день. А Телеграм? Ну, також там. Дуже багато часу, напевно, години 2-3 навіть буде. А в Ютубі? Ютуб, знаєте, я його не вдивляюся вдумчиво, я скоріше ставлю собі на фон, коли працюю над іншими задачами. Ну, якщо це, наприклад, робочий день, це то і ввечері десь годинки 2-3 може. Якщо вихідний, то може більше, якщо вдома сидиш. А які соцмережі дивитесь? TikTok, Instagram, YouTube, я не знаю, там... То наче все, Фейсбук інколи. Інстаграм, сигнал, Телеграм. Стандартно, Вайбер інколи. І скільки годин проводите в соцмережах? Ну, у мене робота в соцмережах частково проходить, тому дуже багато. Напевно, годин 8 за день точно я там проводжу. В особистих цілях, напевно, ну, годинки 2-3, десь так. Да ніскільки. Зовсім не сидите? Не сижу, звісно. А зачем? Зачем себя расстраивать? Зачем смотреть всякую глупость? Причем глупость, особенно я смотрю, если вот эти вот все макияжи, моды, все на свете, это совершенно никому не нужно. Естественная красота. Я абсолютно погоджуюся із останньою спікеркою. Нема чого дивитися всякі, як вона сказала, глупості. Дивіться Ukraine World News, от цілодобово можна дивитися, у нас глупостей немає. Та, ми є в Тіктоку, є в Телеграмі, є Ютуб-канал, будь ласка, долучайтесь. Телеграм поки що є, Ютуб, все на світі. Ось ці QR-коди, які ви бачите зараз перед собою, допоможуть вам знайти наш Ютуб, Телеграм та інші соціальні мережі. Клікайте, наводьте камери своїх смартфонів, переводьте, підписуйтеся, відписайтеся.
Підписатися ви завжди зможете, а підписатися тільки зараз. Ну і пізніше теж. Я, до речі, вирішив подивитися, скільки ж я проводжу часу у соціальних мережах. Є така функція, екранний час. І мій телефон каже, що найбільше часу я проводжу в Інстаграмі, але я можу з ним не погодитися, тому що це ж екранний час, а є додатки, застосунки, які працюють під час замкненого екрану. Таким чином, в фоновому режимі, так. Більше часу, мені здається, я проводжу у Ютубі, там теж переважно що слухаю у Spotify, там теж слухаю подкасти або музику. Ну і ясно, що це телеграми і пошуковики, і інші соцмережі. Ну, то, наприклад, в мережі X, яку я все ще досі називаю Твіттером. У вас яка соціальна мережа превалює? Чи месенджер? Чи ви... Ну, мабуть, Facebook і Telegram. Ага. Ну, Telegram тільки як для перегляду каналів, а Facebook для спілкування з друзями та колегами, скажімо так, професійно. Ну, Facebook ви навіть зараз листали. Маєте цю звичку серфити в інтернеті кілька годин? Зараз ні, бо потрібно більше працювати, тому... А так, да, серфу. Як коли є вільний час в транспорті громадському, я з задоволенням передивляюсь. Це такі, вони у нас звалися завжди таймкіллери. Коли потрібно вбити час, то ти можеш полистати все це. Ще одна загроза є. Крім того, що ми вбиваємо час, є вірогідність, що відбувається витік даних, принаймні. Про таке нам говорять щодо Телеграму. Як ви бачите цю ситуацію? Чи варто тут якісь заборони і обмеження вводити? Чи бачите ви тут проблеми? Я не бачу в цьому проблеми, бо як тільки з'явився Телеграм і почалися процеси про його підпорядкування або ж його співпрацю з спецслужбами Російської Федерації, то ну, я просто обмежив доступ Телеграму до своєї телефонної книги, зашифрував ці і використовую його як таке соціальне медіа. Не більш того, це не меседжер. Тому і витоку даних я там не дуже хвилююсь за те, що тобто... він відбудеться, бо я їм не користуюсь для спілкування в мережі. Доцільніше було б не зносити месенджери або застосунки, як, до прикладу, хочуть зробити з Тіктоком, Телеграмом, можливо, іншими месенджерами, а якось навчити людей ними правильно користуватися. Тому що, якщо надати доступ тому ж самому Тіктокові до телефонної книжки, до камери, до мікрофона, до відслідковування геолокації і до всього цього, звісно, китайська розвідка знає про тебе все, скільки часу ти приймаєш душ і які шкарпетки ти вирішив вдягнути і скільки часу у тебе пішло на то, аби прийняти це рішення. Якщо ви обмежуєте його у всьому і використовуєте лише для того, аби споглядати контент, то я думаю, що не такий він і страшний. Адже для того, щоб навіть постити відео і монтувати відео, вам не потрібно надавати доступ до камери свого смартфону. Ви можете змонтувати відео, зняти його через камеру свого смартфону, розмістити його в Тіктоці і там змонтувати, або змонтувати в іншому застосунку. Як правильно впроваджувати ось цю культуру користування? Або кампанію з правильного користування застосунками? Ну, по-перше, тут дуже важливо розуміти рівень загроз тієї інформації, якою ви там користуєтесь, або яку розповсюджуєте, або до якої у вас є доступ через ваш смартфон. Тобто, якщо це там якийсь робочий телефон, то, звісно, на нього краще не ставити ані месенджери, точніше, ані Telegram, ані Viber, ані TikTok, ані інше, що може мати доступ до вашого контенту робочого. І таким чином ви просто використовуєте його для спілкування там, з колегами і вирішення робочих питань. Якщо це публічне і вам нічого там ховати зі своїх даних, то ви можете там на телефоні поставити собі все, що завгодно, і який завгодно контент передивлятись, бо ви не цей апарат, скажімо так,
не є підключеним там, до якоїсь сенситивної інформації, якою ви обладаєте. Тобто це такі прості речі. Там, білоруські кіберпартизани взагалі видумали там, партизанський телеграм. Да? Тобто це така спеціальне налаштування, яке дозволяє скривати ваші підписки на телеграмі за зовнішньою оболонкою, яка вам там видає якісь нечутливі для інших цей контент, що ви дивитесь, або взагалі його формує самостійно. І коли у вас там перевіряють телефон, то люди ніколи не здогадаються, що потрібно ввести ще там додатково деякі паролі для того, щоб відкрився саме той контент, який вас цікавить. Тобто є рішення, які дозволяють захистити себе і свій контент. Але ж для цього потрібно усвідомлювати цей контент і рівень загроз, якщо він витече. Щодо усвідомлення, пане Дмитре, як ви для себе відфільтровуєте, що дивитися, що слухати, кому довіряти, а кому ні, на кого не підписуватись, кого не читати і не витрачати свій час? Тут все дуже суб'єктивно, бо в силу того, що я займаюся пропагандою і цей, мені доводиться передивлятися у всіх там і уродів, і якихось там експертів, і російських, і західних. То ваш телеграм, мабуть, виглядає цікаво. Ви підписані на російські пабліки, так? У мене два телефони на одному. Один для, один для українців, для, інший для пропагандистів. Для всього іншого. Тому я в цьому плані користуюся таким чином. А так, це тільки те, що дозволяє мені рухатись вперед і бачити якісь, скажімо так, заміряти рівень тих чи інших поглядів і їх розвиток в експертному середовищі, в українському, наприклад. Тобто я дивлюсь людей, які мені цікаві, які можуть дати якийсь погляд інший, аніж дає пропаганда українська. Як ви пояснюєте популярність анонімних телеграм-каналів? Дуже просто. Вони дають альтернативну точку зору на події, які відбуваються. Можете на прикладі, щоб зрозуміти? Тому що от ви зараз кажете альтернативно, а я кажу, вони дають, а я можу сказати, вони дають неперевірену інформацію дуже швидко, нічого не спростовують. А навіщо просто видаляють? Да. А дивіться, люди такі істоти, які не дуже довіряють одразу і всьому. Тому вони завжди намагаються компенсувати недостаток інформації за рахунок інших джерел. І таким чином з'являється попит на ось ці анонімні альтернативні канали, які дають трохи іншу точку зору. Навіть, може, і не трохи, абсолютно іншу точку зору. Да? Тобто ми все одно дивимося, що роблять там російські пропагандисти. Але ж коли ми знаємо, що це пропаганда, у нас вже стоїть запобіжник, що це пропаганда, що цьому довіряти не можна, але відслідковувати це потрібно. Бо є люди, які там піддатливі до пропаганди, да? Вони там не так стійкі, і яким потрібно потім пояснювати, де в цій пропаганді її недостатки, для того, щоб вони розуміли, що то, що вони там колись почули, десь підгледіли, воно не є достовірною інформацією. Просто під цими анонімами теж же можуть ховатися російські пропагандисти, на жаль. Вони так і ховаються. Там і пропагандисти, і спецслужби, і сили інформаційні війська. Да? Тобто в Росії це поставлено на достатньо промисловий рівень виробництва альтернативних реальностей фактично і альтернативних світів.
Тому з цим дійсно потрібно боротися, але для цього необхідно створювати свій світ, який ви захищаєте, і він повинен бути таким же агресивним, як і російська пропаганда і російські війська, які відповідають за створення цих світів. Що ж, є ще одна дуже важлива, цікава тема, яку хочемо встигнути обговорити протягом цієї години. Отже, ізгої на Олімпіаді. Російським і білоруським спортсменам не будуть раді на Олімпійських іграх у Парижі. Таку заяву зробила мер Парижа Ан Ідальго. Минулого тижня вона у четверте від початку повномасштабної війни приїхала до Києва. Побувала у тренувальному центрі спортсменів, де висловила підтримку українським атлетам і всьому українському народу. Зазначу, близько 40 росіян таки зможуть взяти участь в Олімпійських іграх, які цього літа прийматиме Париж. Раніше таку цифру озвучив віце-президент Міжнародного олімпійського комітету Джон Коутс. Атлети виступатимуть у нейтральному статусі, тобто без національної символіки. Тим часом на тлі теракту, скоєного у підмосковному Крокус-Сіті-Холі, рівень терористичної загрози у Франції підвищили до максимального. Розвідка країни активізувала перевірки громадян, які прибувають із Центральної Азії. Ба більше, спецслужби Франції рекомендують скасувати церемонію відкриття Олімпійських ігор, адже звичний формат дійства надто ризикований. Ось докладніше будемо про це говорити із Георгієм Мазурашою, народним депутатом України «Слуги народу», членом Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вітаємо в ефірі. Раді вітати вас. Вітання. Спершу хотів поцікавитися стосовно цифри і стосовно достовірності. Чи це вже 100% інформація, що принаймні 40 російсько-білоруських спортсменів візьмуть участь в Олімпійських іграх, чи все ще не остаточно? Остаточні цифри будуть, коли закінчиться період відбору у всіх видах спорту. Ну, ми можемо знати точно, що їх не буде в командних видах спорту, це зрозуміло. А так, то в принципі цифри ще можуть мінятися. І ну, це стосується не лише їх, а й всіх інших країн, де ще є потенційні претенденти на путівки на Олімпійські ігри 2024 року. Так що цифра ще може коригуватися. Угу. А як це пояснюють собі у Франції, і як це собі пояснює Міжнародний олімпійський комітет, країна, яка зчиняє теракт ось-ось проти своїх же громадян, відправиться у Париж, столицю Франції, щоб зчиняти там ще теракти? Взагалі, ну, ми знаємо історію Олімпійських ігор, олімпійського руху і в ідеалі, в нормальному цивілізованому світі просто принаймні, хоча б на час проведення Олімпійських ігор, а потім Паралімпійських ігор, мало би припинитися військові дії взагалі-то. А щодо того, що представники цієї країни, ну давайте так, це не представники будуть Росії і Білорусі, а лише окремі спортсмени, вони не будуть там представляти ті країни. Були дискусії великі. Звісно, що наша сторона, українська сторона, ми були в боротьбі за те, щоб взагалі не було там жодних там росіян і білорусів. Але Олімпійський комітет, Міжнародний Олімпійський комітет якби наполіг на тому, що ну, не можемо ми карати людей лише за їх національність. Так? І тому, на їхню думку, ті спортсмени, які не підтримували агресію, агресивну політику їхнього керівництва, можуть претендувати на участь в Олімпійських іграх, якщо інші всі параметри вони теж виконують ті нормативи спортивні і будуть чисті перед антидопінговими організаціями і т.д. і т.п. Тобто з нашого боку, ну особисто моя позиція була така, що мало того, що вони не підтримували агресію, тому що це дуже складно насправді перевіряти, так? Тобто Бог знає, там де вони підтримували чи ні, там десь тільки на якомусь рівні, там місцевому і так далі. Я вважав за потрібно, щоб умова була відкрита позиція проти агресії. От тоді ми б всі розуміли. Але на це, до речі, теж МОК відповідав, що, мовляв, ну, розумієте, вони ж там живуть, їхні, ну, або хтось там, чиїсь родичі там живуть, батьки і так далі. І тому, типу, ми не можемо піддавати їх таким ризикам, розуміючи, що система може відреагувати там та доволі жорстко на такі їх публічні заяви про те, що вони проти там політики держави. І, до речі, ще я зауважу, що
насправді частина з тих спортсменів, по ідеї, вони вже і не живуть в Росії. Є там деякі спортсмени, які і тривалий час свою кар'єру розвивають цивілізованому західному світі, десь в інших країнах. Це теж просто є, мають російський чи білоруський паспорт? Так, так, вони там у родственності є і такі, так, різні є ситуації. Водночас, пане Георгію, ті, хто не підтримують війну Росії проти України, ті, хто називають війну так званою СВО в Росії, вони ж порушують закон. Якби вони продовжували, наприклад, жити там і говорили, що вони не підтримують цю СВО, що вони проти війни, то вони були б злочинцями за їхнім законодавством. Отже, у нас виходить так, що ті, хто представляють цю країну, однозначно підтримують і не висловлюються проти. То хто фільтрує цих людей? Хто це МОК займається цим? Хто перевіряє? Чи стояла ця людина поруч з Путіним? Чи тримала вона за руку якогось депутата Російської Держдуми? Чи ні? Хто так. А можливо, відслідковує? Можливо, Путін поцілував цього спортсмена, коли він був маленькою дитиною в животик? Ми ж не знаємо. Насправді, звісно, що ми серед найбільших інтересантів, да? Тобто, і з нашого боку, як і наш Національний олімпійський комітет, і різні там від керівника, який теж дуже бореться за те, щоб якомога менше, якщо найменше було там представників Росії, Білорусі, точніше, скажімо так, уродженців цих країн, а не представників, вони не представляють країни. І федерації національні, і там будь-які громадяни небайдужі так само іноді надають якусь інформацію. Тобто ми ведемо свою інформаційну боротьбу, і в разі, до речі, я звертаюся і до глядачів, які бачать це відео, якщо комусь, наприклад, відомо про те, що хтось з тих спортсменів, які зараз вже виконали нормативи і фігурують десь там особисто як майбутні учасники, потенційні учасники Олімпійських ігор з числа росіян і білорусів, повідомляйте, будь ласка, тому що у нас є інструмент у нашої країни донесення такої інформації до Міжнародного олімпійського комітету, до відповідних інституцій, які можуть ще викреслювати їх зі списку, як кажуть, так, за анекдотом. Ясно, що якщо б взяли до уваги то, що тим, та, щоб вони прямо заявляли, тоді це було б для них реально складніша історія там брати участь. Тому що ясно, що повністю відірваних від Росії, навіть серед тих, які певний час там в Штатах чи в інших країнах проживають, тренуються, ну немає. Та? Тобто якісь там коріння у них є. Ну, у нас є приклад, не знаю, там у нас сирський має батьків і там родичів в Росії, але це не заважає йому керувати збройними силами, які знищують окупантів на нашій території. Пане Георгію, а чи відомо вам, як налаштовані українські спортсмени, які, вочевидь, передбачають, що можливо, якщо росіян та білорусів таки допустять до Олімпійських ігор, можливо, їм доведеться з ними стати в змагання, в спаринг? І ми пам'ятаємо, як Ольга Харлан, наша фехтувальниця, відмовилася тиснути руку російській спортсменці. Як наші спортсмени з приводу цієї теми щось обговорюють, якісь мають позиції, що вам про це відомо? І чи враховує МОК наперед такі інциденти, які можуть трапитися? МОК, ми зі свого боку, як держава, попереджаємо всіляку про небезпеку того, що десь можуть бути якісь там непорозуміння або навіть, не дай Боже, конфлікти на тій почві, це зрозуміло. Тобто це вибухонебезпечна ситуація, зрозуміло. Ми про це попереджаємо. Наші спортсмени, наскільки я знаю, вони так приблизно, як Ольга Харлан, і налаштовані. Тобто, і в принципі, як ми побачили навіть на тому прикладі чемпіонату та фехтування, міжнародні спортивні інституції спокійно до цього ставляться. Вони розуміють мотивацію, чому наші спортсмени так поводяться. Вони поводяться достатньо культурно, але ну можуть собі дозволити там натиснути руку людям, яких вони асоціюють з країною, яка здійснює такі злочинні там дії на території України. Тому тут якби такі настрій приблизно як у Ольги Харлан, отак от на те й орієнтується. Приблизно такий настрій у інших олімпійців теж. І я скажу так, що в принципі, якщо говорити про те, що там може бути декілька десятків білорусів чи росіян на Олімпійських іграх, і якщо ми припускаємо, що вони можуть десь там навіть на п'єдесталі зустрітися, скажімо так, то дай Боже, щоб наші спортсмени були на п'єдесталі, ми будемо більше цьому радіти, ніж тому, що там, ніж
бути засмученими, що і хтось з росіян і білорусів добрався туди, тому що ми ж вболіваємо за наш. І якщо чесно, я вам скажу, що я би хотів, щоб і росіяни, і білоруси всі були на Олімпійських іграх, які можуть виконати олімпійські нормативи і чисті перед антидопінговими організаціями, але це б означало, що вже війна закінчилася, вони взяли на себе обов'язки і почали виплачувати репарації, і вони, як вже країна на шляху до повернення до цивілізованого світу, тоді могли б бути представлені. Я би мріяв про те, щоб росіяни і білоруси насправді були навіть на тих іграх, щоб вони встигли за цей час і закінчити війну, і усвідомити, і визнати, і брати виплати репарації. Пробачення просили б там усі можливі способи. Ну, це так, мрія. Зрештою, це те, про що і є весь олімпійський рух. Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашої ефіру. Дякуємо дуже. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, був з нами на прямому зв'язку. Цікаво теж привів пан Мазурашу, що Міжнародний олімпійський комітет каже, ну не можна ж не допускати людину до змагань тільки через те, що вона має російський паспорт. А вбивати людину тільки через те, що вона українець, виходить, можна? Наскільки дивна комунікація Міжнародного олімпійського комітету? Вони дійсно так сильно вірять в цей олімпійський рух і в святість спорту, і що ніхто не буде притягати політику? Чи як? І чому? Яким правилам вони намагаються не зрадити? Чи яким стандартам? Це дуже дивна комунікація, як на мене. Ну, вони намагаються не втягувати олімпійський рух в політичні процеси, адже це їх намагання, але не намагання росіян, які будуть і завжди втягували олімпійський рух. Він завжди був в Росії таким собі пропагандистським напрямком, окремим, який орієнтований на свою внутрішню аудиторію для того, щоб підтримувати ось цю велич Російської імперії. Питання в тому, що Олімпійський комітет не в змозі протидіяти ось цим намаганням росіян, і тому там намагається не викреслювати людей по їх паспорту. Тобто відмовляються від людей, які або ж причетні до пропагандистських якихось історій, пропаганди, там, насилля, да? Або ж викреслюють людей або організації там, странові, які також саме займаються пропагандою насилля через спорт. Ось тому в даному випадку дуже складно якось оцінювати позицію МОК. Вони мають, спортсмени мають, скажімо так, своє бачення і право на це бачення. Але ж тут питання в тому, наскільки світ спроможний артикулювати претензії до російських спортсменів. Тобто, коли мова йде про там, допінгові розслідування, там все зрозуміло. Але ж коли це стикається з політикою, то МОК орієнтується на загал. І коли на загалі, да, в загальному інформаційному просторі західних країн немає чіткої позиції, жорсткої, да, по тому, яким чином боротися з агресивністю Росії і як її знижувати, МОК буде намагатися грати ось в ці там якісь цивілізаційні історії і, скажімо так, культивувати якусь культуру цивілізації в спортивному середовищі там, і росіян в тому числі. Оперуючи ось цими ось критеріями там дотичності до російської пропаганди. Пане Дмитре, ефірна година добігає кінця. Дякуємо, що завітали до нас у гості. Дякуємо і запрошуємо обов'язково в наступні ефіри. Дмитро Громаков, соціолог, експерт по комунікаціях, був гостем першої години ток-шоу «Код інформації». Ну і на завершення цієї години
теж про спорт. Перемога за Україну. Наші кіберспортсмени виграли перший чемпіонат світу з Counter-Strike 2, що відбувся у Данії. Команда Na'Vi у фіналі зустрілася з американськими суперниками і обійшла їх із рахунком 2-1. Українських кіберспортсменів привітав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У своєму телеграм-каналі він написав назву команди і поряд традиційний смайлик цього разу – переможний. Зауважу, Na'Vi – перша команда в історії кіберспорту, яка перемогла в трьох головних турнірах із Counter-Strike за один рік. Це українська команда. Вони давно вже змагаються і багато перемагають. Ми теж вітаємо команду Na'Vi із цією перемогою. Приєднуємось до привітань. Ти, Фейно, теж коли востаннє грала в Counter-Strike? Counter-Strike не грала. Ніколи? Ні. Counter-Strike не грала. Так, я от ділилася в вікенді, в які ігри я грала, а от в Counter-Strike не грала. Мене чоловік зранку розбудив буквально цією новиною, каже: "Подивись, подивись, Україна перемогла". Я не встигла очі розплющити, бачу якийсь велетенський кубок, бачу прапори, кажу: "Клас, клас, я рада". Так, зрештою, Counter-Strike в часи повномасштабного вторгнення в Україні може бути тригерною грою, але така перемога для нас багато важить.